Вітаю, дорогі друзі! Весняні крокуси, фіолетові крокуси. Весна іде, красу несе, а в тій красі красиво все. Фіолетові крокуси. Красиві фіолетові крокуси. Бджілка літає, крокуси опиляє. А такі крокуски маленькі. Красиві, так, друзі? А ось один крокус. Один в полі воїн. Йдемо далі. А такі біленькі крокуси. Також невеличкі. Низкорослі. Пчолки пильцю збирають. Та нектар. Цікаво за пчолками спостерігати. Ідемо далі, дорогі друзі. Може, ще щось красиве знайдемо з весняних квіточок. А це жовтенькі манюні-манюні крокуси. Ну, теж красиві. Кожна квіточка має свою красоту. Ідемо далі, дорогі друзі. А такі крокуси, цяцяні, красотулечки. Да, дорогі друзі. Кожна квіточка має свою красу. А ці ось... Жінка буде матюхати. Рватися. А ці крокуси, смотри. Дивись, які красиві. Ну що, дорогі друзі, йдемо далі? Крокуси. А такі крокуси. Красиві, так, да, друзі? Ну що, йдемо далі. А такі первоцвіти. Які красиві. Дивіться. Первоцвіти. Йдемо далі. Біленькі проліски. Дивись. Тетяна, да? Дивись. Ей, ей, ей. Красиві. А рядышком крокуси. Дивись. Такі крокуси. А такі крокуси, рядышком проліски, синенькі чи голубенькі, красавці крокуси, так, друзі? Дуже красиві. Ідемо далі. Весна іде. Красу несе, а тій красі радіє все. От такі, дорогі друзі, у нас маленькі крокуси. Ну що, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап.
печеніги. Сьогодні 30 квітня 2024 року. Всім мира та добра!